Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про рослини, які чудово підійдуть для новачків або ж просто для тих, хто любить квіти, але не має багато часу для їх догляду. Посадивши ці рослини в правильному місці, можна забути про їх навіть на декілька років, але вони будуть радувати вас своїм прекрасним цвітінням. Примула садова. Невибагливий первоцвіт, який після зими одним з перших радує своїми яскравими квітами, які бувають як прості, так і махрові. Віддає перевагу вологому ґрунту, без застою води. Комфортно себе почуває на розсіяному світлі. Раз на 3-4 роки примула вимагає ділення куща. Також її можна вирощувати з насіння. Чудово зимує в умовах України. Лілейники. Віддають перевагу сонячним місцям. Чудово витримують посуху. Квіти мають різноманітну палітру кольорів. Бувають прості та махрові. Розмножують лілейники поділом куща або насінням. Насіннєвий спосіб використовується більше для отримання нових сортів, оскільки рослини, вирощені з насіння, відрізняються від материнської рослини, а от цвітіння доводиться чекати досить довго – кілька років. Юка нитчаста. Екзотична вічнозелена рослина, яка чудово зимує в умовах України. Любить сонячні ділянки. Завдяки глибокому корінню чудово витримує посуху. Від надмірної вологи на листях можуть з'являтися коричневі плями. В такому випадку потрібно обрізати уражене листя. Рослина випустить нові зелені здорові листочки. Щоб уникнути такої проблеми, висаджуйте юку на водопроникних ґрунтах без застою вологи або на підвищеннях. Юка може рости на одному місці багато років. Тому обирайте місце відповідно до її смаків. Тим більше, що дорослий кущ викопати доволі складно через поглиблення кореневої системи. Розмножується юка поділом куща. Аквілегія або ж орликичий водозбір. Багаторічник з яскравими квітами, які бувають різноманітних форм та забарвлень. Віддає перевагу розсіяному освітленню та вологим ґрунтам, але чудово витримує і посуху. Легко розмножується насінням, дає самосів. Через 5-6 років рослина поступово втрачає свою декоративність, тому її замінюють молодими рослинами. Аквілегія гарно зимує та не потребує укриття. Мак східний. Багаторічна, невибаглива, витривала рослина. Віддає перевагу сонячним місцям. Не любить застою вологи. Завдяки глибокому стрижневому кореню мак здатен отримувати вологу навіть за тривалої засухи. Квіти бувають білих, рожевих, оранжевих, червоних та навіть фіолетових кольорів, які приваблюють безліч бджіл до садку. Після того, як рослина відцвітає, наземна частина поступово відсихає та відмирає, а в кінці літа відростає молоденький кущик, який залишається зеленим всю зиму. Розмножується мак поділом куща та насінням. Деякі сорти маку потребують підв'язки. Нарциси. Яскраві весняні квіти, що можуть рости на одному місці багато років, не втрачаючи своєї краси. Проте все ж раз на 5 років рекомендується викопувати та розсаджувати цибулини. Існує дуже багато сортів, в тому числі багатоквіткові, махрові, корончасті, мініатюрні та інші. Також нарциси можна посадити в горщики, щоб прикрасити і оселю цими чудовими квітами. Крокуси. Тендітні первоцвіти, які одними з першими радують своїми барвами після довгої зими. Як і всі цибулькові, не люблять застоїв води в місці посадки. Обирайте сонячну або напівзатінену ділянку. Постійна тінь не підходить.
Крокуси потребують викопування та розсадження раз в 3-4 роки. Ірис сітчастий. Ще один невибагливий первоцвіт. Рослини під час цвітіння невисокі, від 7 до 15 см. Квіти яскраві, 5-7 см в діаметрі. Листя у них з'являються одночасно з квіткою і інтенсивно ростуть, досягаючи до кінця цвітіння довжини 50-60 см. Для посадки обирайте легкі ґрунти і сонячні місця. Раз на 3-6 років після висихання листя цибулинки викопують, висушують і знов висаджують у вересні. Також ірис сітчастий підійде для балконних ящиків і вирощування вдома в вазонах. Хоста – королева тінистого саду. Чудово росте на вологих ґрунтах. Для збереження вологи ґрунт під кущами можна мульчувати. За довгої відсутності дощів рослини бажано поливати. Квітнуть хости білими або ліловими квітами. Основним способом розмноження є поділ куща, який проводять раз на 3-5 років. Іноді також використовують насіннєве розмноження. Вирощені з насіння хости можуть не зберігати сортові ознаки. Флокс шиловидний. Невибаглива багаторічна рослина. Утворює дуже красиві зелені килими, а в період цвітіння повністю вкривається яскравими квітами, за якими не видно навіть листя. Віддає перевагу сонячним ділянкам. В півтіні цвітіння не буде таким рясним. Флокс цвіте в травні близько 3 тижнів. Дуже добре переносить пересадку, навіть в період активного цвітіння. Гарно зимує та не потребує укриття. Пишіть в коментарях під відео, які ще невибагливі та витривалі квіти ростуть у вашому саду. До зустрічі в нових відео!